Я Петрик, мені 9 років, і нещодавно я захворів на туберкульоз. Спочатку мені було страшно, але я почав лікуватися. Я пив всі піголки, бо тато сказав, що вони переможуть хворобу, і я стану знову здоровим. 1 вересня, за дозволом лікаря, я пішов до школи. Він сказав, що я можу навчатися разом з усіма, і запевнив, що моє лікування буде таємницею. Мене посадили за парту до Микити, який постійно плакав, бо був новеньким. І всі його іграшки залишились у зруйнованому будинку в Херсоні. Я захотів підтримати Микиту, тож приніс йому свої іграшки. Проте його бабуся звідкись дізналась про моє захворювання і сказала, щоб він не брав їх, бо вони заразні. Після цього Микита відсів від мене, а потім зі мною перестали спілкуватись і інші мої однокласники. Мені стало дуже сумно, і я сказав мамі, що більше не хочу ходити до школи. Пройшов тиждень, аж раптом мої однокласники прийшли до мого дому і почали кликати мене повертатися до школи. А Микита тим часом обіймав машинку, яку я йому подарував. Виявилося, що поки мене не було, в наш клас прийшла медсестра Уляна Максимівна і розповіла, що дитина не може інфікувати інших, якщо вона лікується, і що лікування зараз дуже сучасне. Пігулки не токсичні, але разом з ними людині для одужання потрібні так само нетоксичні відносини. Підтримуйте дітей, які хворіють, адже вони заслуговують на любов, повагу та захист дорослих, так само як діти, які постраждали від війни.